Символом Красногорівки став цей будинок на вулиці Соняшній. 9 поверхів, 3 під'їзди і поневічений фасад. Тут уже давно не живуть люди. Дитячий майданчик ледь розгледіти крізь хащі. Час ніби зупинився. Взагалі больно дивитися. Наталя Василенко живе у сусідній 5-поверхівці. Вона тут сама, в усьому під'їзді. В її квартирі пошкодження внаслідок вибуху снаряду. Просто плачу кожен раз. Тяжело було все це бачити, як люди кричали, як люди плакали, як люди з ума сходили. Єдиний син Віталій через інсульт частково паралізований, та все одно намагається постійно піклуватися про матір. Я живу ж на внизу, там вулиця Островського. Там нас теж багато прилітало, теж прям попало прям під окно, вважаю, що син спав в спальні. Хочу, ми закрили йому досками, позавивали, щоб осколки не залетіли, прямо попали в дитя. Кілька років пенсіонерка збирала кошти, аби замінити у кімнаті розбиті вікна. На подальший ремонт нічого не лишилося. Але найважче – витримати холод. У місті немає опалення від початку війни. Вот это так я и сплю. И чтоб мне сейчас красиво одеяло положить, и пододеяльник, и в ночнушки, то я завтра буду этим снеговиком. Для пенсіонерки турбота небайдужих дуже важлива. Особливо вона радіє продуктовій допомозі. Я розстроїла, щоб я муки не було. А тепер я напеку оладушек. Будемо з сином кушати. Любу угощу всіх, хто буде у мене. Цей набір виживання Наталя Василенко отримала від фонду Ріната Ахметова. За увесь час роботи мирним жителям Донбасу відправлено майже 12,5 мільйонів продуктових наборів. Рінат Ахметов дуже допомагає. Це допомога, це для нас особливо. Пенсія дуже велика. Ця гуманітарна допомога врятувала понад мільйон людських життів. Обстріли, життя у постійній небезпеці та злидні лише загартували Наталю Василенко. Якщо я після цього всього думав, та ладно вже, яка там вже? Ні, я не стараюсь підніматися, я стараюсь щось робити, я стараюсь комусь ще допомогти. Коли стає сумно, навідується до сусідки. Іди ко мені, я себе так люблю, моя краса. Людмила також одна в усьому під'їзді. Подруги спілкуються, підтримують одна одну та чекають на омріяний мир. Оксана Корчма, Євген Якунін для телеканалу «Донбас».